Кишкові інфекції, ГРВІ та ангіна. Найчастіше саме з цими захворюваннями звертаються жителі Закарпаття у інфекційні лікарні області. Як зазвичай, чекали на медиків і лікування гострих вірусних гепатитів. Цьогоріч інфекціоністам довелось боротися із таким недугом, як кір. Як і по всій Україні, це зв'язано з тим, що дуже був низький відсоток привитості населення від керованих інфекцій, в тому числі і від кори. І, звичайно, як і на всій Україні, в Закарпатській області теж відмічається спалах кору. У минулому році було зареєстровано в кінці року особливо більше 600 випадків, на сьогодні більше 1400 випадків. Медики у свою чергу розповідають, лікарні забезпечені всім необхідним для лікування. Звітували лікарі з усіх районів області. Зокрема, досягненнями похизувалися інфекціоністи з Воловеччини. Спалахів гострих кишкових інфекцій немає. Захворюваність на кір, можна сказати, незначна. Всього-навсього нас зафіксовано станом на сьогоднішнє число 5 випадків корі. У нас в лікарні, в складі лікарні є інфекційне відділення на 8 ліжок, на якому лікуємо також і діток. Через тривалий перебій з постачанням вакцин в області досить суттєво знизився загальний імунітет. Тому лікарі кажуть, поки вакцини є у наявності, не варто ними нехтувати. Краще щепитися. Зокрема, прогнозують можливий спалах дифтерії. Хочу відмітити, що вакцина практично є від усіх керованих інфекцій на сьогодні, так що можна щепитися у всьому населенню Закарпаття. В найближчий час ми можемо чекати такого захворювання, як дифтерія, тому що дуже низький відсоток привитості. Хоча хочу відмітити, що на даний час кількість вакцини в достатній кількості –